Проректорка Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського Вікторія Даниленко показує напівзруйнований внаслідок російських обстрілів корпус закладу. Каже, тут були б механіко-математичний та природничий факультети. В цьому місті, якого вже нема, була велика гарна лекційна аудиторія, ярусна з новим обладнанням. Також тут знаходились фізичні лабораторії з обладнанням. За словами Даниленко, в липні 2022 року в нього влучила російська ракета. Саме це влучання під фундамент призвело до таких дуже значних пошкоджень будівлі. Через декілька днів обвалилась частина будівлі, доступ став в цю частину саме неможливим. Даниленко каже, частина корпусу була визнана аварійною, тому було вирішено її демонтувати з подальшою перспективою реконструкції будівлі. Демонтажні роботи тривають з 26 серпня 2024 року, розповідає виконроб підрядної організації Володимир Волков. Ну, тут працює бригада автомобілів. 6 автомобілів, вантажооб'ємники, 2 ескаватора, фронтальний навантажувач, ну і поливалка, поливальна машина. Проєкт реалізується програмою розвитку ООН, розповідає її інженерний аналітик Олексій Печений. Фінансує роботи Європейський Союз. Роботи попередні повинні бути завершені на протязі 2 тижнів. Так як ми бачимо, вже по суті все демонтовано, залишилось тільки сортування та демонтаж першого поверху, частини першого поверху та фундаменту самого. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич каже, роботи з розбору завалів та відновлення відбуваються ще на кількох місцевих об'єктах. Є ще велика кількість будівель, які ми плануємо разом з UNDP розібрати після руйнувань для майбутньої переробки цих будівельних матеріалів. Окрім того, ми працюємо з урядом Японії, організацією JICA і також UNDP на створенню сміттєпереробного заводу для якраз будівельного сміття, який ми будемо використовувати при відновленні міста Миколаєва. Директорка бюро кризових ситуацій програми розвитку ООН Шоко Нода каже, проводять в Україні роботи з розбору та вивезення будівельного сміття з весни 2022 року завдяки допомозі від Японії. Це сміття ми розбираємо на те, що можна повторно використати, і те, що є просто сміттям та підлягає утилізації. Ми почали цей проєкт з розбору будівельного сміття у Києві і поширили цю активність на 4 регіони. Крім Миколаєва та Києва, це також Чернігівська та Харківська області. За словами інженерного аналітика програми розвитку ООН Олексія Поченого, за понад 2 роки вивезли майже 245 тисяч кубометрів будівельних відходів з пошкоджених будівель в цих регіонах. Назарій Романяк, Роман Волинський, Суспільне, новини, Миколаїв.